Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин у студії Марія Котенко. Сьогодні у Збаражі соціальну допомогу пакунки малюка передали представникам районних адміністрацій Тернопільщини. Їх вручать дітям області, які народилися після 1 вересня. У наборах є дитячий одяг, підгузки, засоби гігієни та необхідні на перший час засоби для догляду за немовлям. Серед них 25 речей. Весь комплект упакований в коробку-колиску з картону. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. 247 пакунків малюка привезли вчора на Тернопільщину. Сьогодні їх доставлять у райони. Навіть такі вартувало було придумати, правда, якби не це. От, голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна передає пакунки малюка представникам районів. Сьогодні ініціатива, котра розпочата нами, в рамках спільної стратегії «Українців має бути більше», розпочинається з певного кроку, який зроблений урядом України та дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй. Пакунки малюка – це те, мабуть, на що в більшості випадків розраховують молоді сім'ї. Хотів би урочисто передати кожному району по пакунку малюка. 17 таких бейбі-боксів передали у Бурщівський район. На сьогоднішній день, від початку вересня, у нас народилося 17 дітей. І ці всі пакунки, які ми сьогодні одержуємо, ми починаємо сьогодні їх вручати родинам. Три пакунки передали новонародженим у пологове відділення Збаразької поліклініки. Тетяна Рудюк із села Зарубинці Збаразького району 10 вересня народила хлопчика. Сьогодні отримала пакунок малюка. Приємно здивована такому пакунку, і я вважаю, що вони потрібні насамперед молодим сім'ям, в яких народжуються дітки, тому що тут дуже багато необхідних речей для на перший час для малюків. У пакунку є все від памперси, салфетки, одяг, бодіки, штанішки, бачу, носочки, пеленки. Ну все необхідне для малюка на перший час. Навіть одіялка є, і рушнички для купання, і, ну, все необхідне, і ножнички, ну, дуже багато якісних і необхідних речей. На перший час достатньо цієї коробки для малюків. Пакунок малюка коштує 5 тисяч гривень, каже директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. З 1 вересня в області народилося 280 дітей. Перша поставка за вересень відбулася. Вони пропорційно розподілені між районами області та містом Тернополем відповідно до кількості виписаних матерів з дітьми. І очікуємо також до кінця вересня повну поставку. Це 782 пакунки, які також будуть роздані по пологових відділеннях, якщо всі будуть забезпечені вже ті, які були виписані після своєї виписки раніше, коли не було пакунків. Якщо буде забезпечена вже повна поставка, програма розпочне свою повну дію, то пакунки малюка будуть вручатися в пологових відділеннях при виписці. По мірі поступлення цих пакунків, вони будуть до того, як лише пологові будинки не забезпечені, вони будуть, мами з дітьми, які виписані з пологових будинків, будуть забезпечені за місцем проживання. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський зазначив, що до кінця року очікують народження ще понад 3 тисяч дітей в області. Наразі угода щодо підтримки родин є для новонароджених укладена між облдержадміністрацією та Кабінетом міністрів України на суму 15 мільйонів гривень. У Тернополі профілактичними щепленнями охоплено лише 74% дошкільнят. За словами міського педіатра Олени Федорової, це призвело до зростання кількості захворювань на кір. Від початку року у Тернополі занедужало 122 дитини. Намітилася чітка тенденція до збільшення кількості дітей, які захворіли. Тому що якщо дивитися на перший і другий квартал, то там було 22 дітей, 19 дітей, то третій квартал ще не закінчився, а ми вже маємо 31 дитину. Вже ріст пішов серйозний. У садочках ситуація з кором трошечки краще за рахунок того, що дотримується саме рішення комісії міської ради техногенно-екологічної безпеки, що заборонено приймати дітей в заклад без щеплення від корі. Це пов'язано з неблагополучною епідеміологічною ситуацією стосовно корі.
садочки тої вимоги дотримуються, і в нас там процент щеплених дітей достатньо високий. Колективний імунітет працює тільки за умов, коли 95% дітей щеплено. А в нас, на жаль, зараз тільки 74% дітей охоплено. В школах ситуація трошечки гірша, тому що як такої ревакцинації, яка була в 6 років, має менший відсоток дітей. Через то там і ймовірність спалаху більше. 47 тисяч підручників для першого класу і 7 тисяч для 10-го розподілили сьогодні між школами Тернополя та районів. Це 10% замовлених підручників, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Сьогодні до бібліотеки Тернопільської 11-ї школи привезли 133 нові букварі. В них отримано 130 штуки, а маємо 127 учнів. Думаю, вистачить всім дітям і вчителям, щоб могли з понеділка працювати. Взагалі-то ми тільки маємо підручники букварики для першого класу, на решту ми чекаємо. Така сама ситуація з 10 класом, підручники ми ще не отримали. Авторів це обирала група, кожна кафедра вчителів самостійно. Це було в електронному варіанті, вони реєструвалися і подавали ті підручники, які вони хотіли могли вибрати. У Тернополі відбувся перший етап кастингу для зйомок фільму «Мій Янгол». Це українська історична стрічка про події 1945 року. Спробували свої сили і професійні актори, і аматори. Кастинг тривав впродовж дня. Там побувала наш кореспондент Соломія Струс. Ми зараз перебуваємо на студії «КіноДністер» у Тернополі. На цьому місці учасники проходять кастинг на роль у фільмі «Мій Янгол». Добрий день. Доброго дня. Сумочку можна. Наталія Бек – не професійна актриса. Для неї це перший кастинг у кіно. На проби її запросила подруга, яка теж зареєструвалася на кастинг. Наталія – хореограф і мати двох дітей. Надіюся, що все буде добре. То я на це кидаю всі свої сили. Так само вчу своїх дітей. Якщо ти за що збираєшся, ти маєш це довести до кінця. Добре, дякую. Звичайно, хотілося б зіграти головну роль. Ну, я думаю, якщо б навіть до цього не прагнути, навіть не варто приходити на кастинг. Звичайно, розумію, що це для цього потрібно щось робити, це просто так не дається. І потрібно вчитися, і, ну, як мінімум, бути не професіоналом, але хоча б для цього щось робити, щоб вчитися, ну, скажімо так, щоб зіграти головну роль. Ну, але навіть якби роль в масовці була... Та й то добре. Вікторія – музикант. Мріє бути оперною співачкою. У кіно ніколи не знімалася. Я дізналася про це кастинг 2 дні тому. Чисто випадково зайшла до подружки, вона працює в Галицькому коледжі. І її колега, яка в театрі, наскільки я знаю, грає акторка, вона просто сказала, ну ми про щось говорили, чисто так, то я цих людей перший раз в житті бачила. І вона сказала, що хочеш знятись фільм, я кажу, так, хотілося б, звичайно. Кажу, ну, прийди на проби, в п'ятницю будуть проби, приходь. І я подумала, чому б ні, ну, тобто, це цікаво в будь-якому випадку. Для зйомок у фільмі шукають людей віком від 20 до 45 років, розповіла заступник директора фірми «КіноДністер», яка займається створенням фільму, Наталія Музичук. За її словами, тим, хто прийшов в кастинг, можуть запропонувати ролі і в інших проектах. Особливо нас зацікавило втілити в реальність один із наших перших і самих улюблених проєктів «Мій Янгол». Він був започаткований вже досить давніше, був написаний сценарій. Він буде вже в нас в друкованому варіанті, але це є комікс. Але оскільки в нас є вже апаратура, а в нас є колектив і в нас є професіонали, ми хочемо це втілити, цей проект реально як фільм. Це є подія 45-го року, патріотичний фільм. Він є художній, має бути. У нас тут має бути кохання. Звісно, значно потрібні головні герої – хлопець, дівчина, НКВДисти, які, як звісно, на ті періоди були жорстокі, їдкі, як собаки, як на той час казали. От таких нам потрібно епізодів, НКВДистів і убійців. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Завтра у Тернополі відбудеться турнір з міні-футболу пам'яті героя Андрія Юркевича. О 9:30 відбудеться реєстрація команд, також можна зареєструватись попередньо. Зазначу, Андрій Юркевич, український військовий, народився на Тернопільщині. Після початку війни на сході України вступив у батальйон «Айдар». Загинув 5 вересня 2014 року у місті Металіст Луганської області. Це всі новини випуску. Побачимось уже о 19-й годині. На все добре.